Україна здобула статус кандидата на вступ до європейського союзу. 115 днів між подачою української заявки на вступ і відповіддю Європейського союзу. Це рекордно короткий термін. Ми створили надзвичайно міцний фундамент, який вже нікому не зруйнувати, і на якому ми можемо зробити наше європейське майбутнє нашим сьогоденням. Україна. Воює за свій ціннісний вибір бути незалежною державою в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, в сім'ї Європейській. Ми йшли до кандидатства 115 днів, і наш шлях до членства не має займати десятиліття роки. Ми маємо долати цей шлях швидко.